Люблю казінаки. Шутка. В Рівненському зоопарку всі тварини, як тварини, і тільки охранник бутяри тупо, короче. Друзі, я перепрошую, не познайомив, це Діма, і він не смішно жартує. Да мені пофіг. Шутка друга, за друга. Мого друга Валера на 1 квітня вмерла теща. І смішно, і грішно, і все впало, короче. Діма, це чорно, це не смішно, розумієш ні? Да мені пофіг. Шутка третя, за любов. Мужики ржуть стоя. Хлопець, який забув презервативи, дав житті. Діма, я не розумію, чого ти взагалі на сцену виперся? А, так я хочу з вами поіграти. З нами поіграти. Діма, нам бидло в команді не треба. Чула мала, йди отсюда. Я тобі кажу, що ти для нас не підходиш. А якщо такі, як я, і літр коньяка? А в тебе є? В мені є. Так успокойся. Будемо починати, верно? Ну давай попробуємо. Сильна. Сімейні відносини – це завжди дуже цікаво. Отож, дружина влаштувала серйозну розмову своєму чоловіку. Діма, іди не сюди. Я тут совершенно случайно, всі твої смски прочитала. Ага, совершенно случайно. Совершенно случайно, ну. Тут номер один є в книжці, безплатний секс. Що ти? Тут номер безплатний, ну, я не беру зараз. Ну, я вже набираю. Так, я не поняла. То це ти мене, кохану дружину, підписав як безплатний секс? А чого ти буксуєш зразу? Чого ти буксуєш? Давай спочатку подивимося, як ти мене підписав. Дивись. Давай. Сірничок. Це того, що я такий яскравий. Це тому, що 25 секунд, Діма. Кожен з вас, мабуть, помічав бабусь біля під'їзду. А таку ситуацію ви побачите вперше. О, проститутка! Бабушка! Проститутка! Бабушка! Проститутка! Бабушка! Ну як ти, проститутка? Ну нічого, нормально все, поступила. Ех, а така проститутка була. А улюблена тема для наших жартів – це відносини батька з сином. Отож, батько покликав свого сина на серйозну розмову. Так, синок, іди сюди. Давай на щоденник батя буде перевіряти. Давай сюди. О, фізкультура – 12. Математика – 2. Біологія – 2. Українська мова – 2. Що за мене буде за спортсмен-дебіл такий син, а? Куди бігати собрався? За пляшки будеш бігати? Чи за дозою будеш бігати? Чим ти взагалі в житті збираєшся займатися? Тато, я коли виросту, я хочу вступити в радикальну партію Олега Ляшка. Синок, ти що, дебіл? Тато, я не дебіл. А тоді тебе не візьмуть, понімаєш?